Епопея завершилась не на користь невдоволених мешканців. У Запорізькій облраді відбулось останнє засідання робочої групи щодо видобутку каоліну у Вільнянському районі. Нагадаємо, на початку цього року місцеві мешканці масово протестували проти будівництва кар'єру Біляївським збагачувальним комбінатом. Запорізькі науковці провели дослідження. Про їхні результати та підсумок роботи групи знає неопереджена Маргарита Компанієць. На початку цього року Біляївський збагачувальний комбінат активно розпочав роботу із будівництва фабрики для видобутку каоліну. Це дуже збентежило місцевих мешканців Павлівської територіальної громади та Вільнянську. Адже люди вважали це будівництво екологічно небезпечним. А саме через те, що район залишиться без води, а у кар'єрі може бути радіоактивний уран. Нам хватить трьох кар'єрів, які от здесь вот рядом, які фонять і які в 8,5 раз увеличили у нас радіацію. Зараз у нас під прицелом наші діти. Аби розібратися у цьому питанню та розставити всі крапки над «і», Запорізька обласна рада створила робочу групу. Під час останнього її засідання оголосили результати дослідження провідних науковців області з цієї теми. Останні запевнили, розробка каолінового родовища не впливає на радіаційний фон. Основною проблемою вважають прогалини в комунікації між населенням та промисловим підприємством, тому провели соціологічне дослідження. Громадська думка вона розділилася на три рівні частини. Третина вважає, що це конкурентна боротьба, третина вважає, що це не конкурентна боротьба, і ще третина не знає, що відбувається. Скажімо, у неї немає чіткої сформованості думки стосовно цього питання. По Павлівській громаді 32% підтримують, 31,4% не підтримують, 36,2% їм важко відповісти. Оскільки запорізькі вчені довели, що видобуток каоліну на території Вільнянського району безпечний, достатньо проводити регулярні обстеження водних об'єктів на забруднення, а проблеми підвищених фонів радону і урану мають регіональний характер, Біляївський збагачувальний комбінат відновлює будівництво фабрики. Вона буде знаходитися на території Павлівської громади за 2,5 кілометри від Вільнянська і за 30 від Запоріжжя. Для місцевих мешканців буде створено понад сотню робочих місць із середньою зарплатнею у 10 тисяч гривень. Частину робочих відправлять до Німеччини на навчання для подальшої роботи у високотехнологічній лабораторії комбінату. Після початку видобутку каоліну підприємство сплатить близько 30 мільйонів податків. Більшу частину цих коштів спрямують до бюджету Павлівської громади. Такі оптимістичні висновки озвучили члени робочої групи, після чого її робота була закрита. Тепер головне, аби видобуток каоліну дійсно не вплинув на екологічну ситуацію в районі та області, чого до сих пір побоюється третина місцевих мешканців.